Христос воскрес! Воістину воскрес! Рибо Христі, щиро дякую всім тим, що з нами зараз є з'єднані в молитві. Всі, хто молитеся разом зі мною, нехай Господь Бог всіх вас благословить. В особливий спосіб ми єднаємося з Богом, в особливий спосіб приближаємося до Нього. Це через Слово Боже, через молитву, через простоту і красоту покаяння. Дякую всім вам. Я щиро вдячний всім за ваші пожертви, що ви жертвуєте і підтримуєте. Дякую за всі ті посилки, що прийшли і ті ж уже їдуть. Я вам дуже дякую, бо посилки їдуть не тільки для хлопців, але і для нас. Я дуже вдячний, дякую щиро за те, що підтримуєте наших хлопців. Але так само дякую, то, що нас так само не забуваєте. Дуже вам дякую всім, всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дорогі у Христі, сьогодні хочу вас заохотити до молитви за щасливу операцію маленького Василька. Йому 6 років. Ми вже робили операцію, розумієте? І тому я кажу вам, що дуже є важливо, коли молиться багато людей. Тому я вас всіх закликаю до молитви. І так само за сина Павла, щоб його Господь Бог оберігав. І за всі ваші намірення. Так. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що терпеливо переніс побиття, біль від ран на Твоєму пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх, зляйся сьогодні ласкаво на терпляче тіло младенця Василька і дай йому силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на нього чекає. Благослови, Господи, лікарів і їхніх помічників і всі їхні засоби, які вони будуть використовувати для того, щоб повернути йому здоров'я і зроби так, щоб він прийняв тілесні терпіння як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе Боже, наш милосердний, і ми Тобі славу воссилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віків. Амінь.